Поштовий блок – картка 11×9, а в ньому марка 5×5 приблизно сантиметрів. Цим розпочинається серія поштових марок УЄФА Євро 2012 Україна-Польща. Тираж всього-навсього 30 тисяч. Дніпропетровськ поступила 500 екземплярів такої марки, подарочних поступила 100 штук, і в блокі в стеклянному ви бачили 40 штук. Тобто 640 штук всього поступила марка на Дніпропетровськ. Уже можна сказати, що більшу частину ми вже продали, тому залишилося зовсім немного таких марок. І ті, хто хочуть приобрести, необхідно спішити. Продукція присвячена Євро, ліцензована. На марці зображений жаданий для кожної країни кубок Анрі Делоне, першого президента УЄФА. У цей же день сам трофей виставили на огляд. Ми попали в число одного із 7 городів, які будуть приймати кубок, де будуть проходити елементи цього трофі-тура. Я марки, к сожалению, не збираю, але вважаю, що цей блок дуже важливий, він випущений лімітованою серією, і, в общем-то, думаю, що це буде настоящей цінністю в нашому государстві. Погашення поштового блоку було швидким і простим. Голова облради залишив під ним автограф і поставив печатку. Це знаменувало, що серія поштових марок розпочата. Я вважаю, що таку марку нужно приобретать не только филателистам, а и просто всем тем, кто хочет стать филателистом, потому что с каждым годом такая марка будет стоить дороже и дороже. І вона буде, ця марка може передаватися з покоління в покоління. І борони Боже, якесь покоління приклеїть її на конверт і десь надійшле вже зараз. При номіналі 62,5 гривні марка коштує 360 гривень, а подарункова – 600. Тираж майже розкупили, цінну марку хіба що можна замовити на сайті Укрпошти. Марія Олексевич, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.